Рецидив на Мандриківській. У Дніпрі через вибух газу злетів у повітря приватний будинок. Є жертви. Надзвичайна пригода сталася вранці понеділка на вулиці Мандриківській. Умить, коли рвонула газова пічка, самотня 84-річна господиня якраз готувала собі сніданок. Крім опіків обличчя, на поранену пенсіонерку ще й упала зруйнована стіна. Літню жінку із травмами хребта та голови у вкрай тяжкому стані забрали до реанімації. Що саме спричинило витік газу, мають встановити слідчі. В результаті вибуху сталося руйнування літньої окремо розбудованої кухні розміром 3х4. Було достано з-під уламків стін громадянку 34-го року народження в тяжкому стані та передано до карети швидкої медичної допомоги.